У селі Логове Заболоцівської територіальної громади впорядковують місцевий парк. Як на це реагують місцеві жителі, розповість Роман Гільчинінов. У Луговому облаштовують сімейний парк. Попри несприятливі погодні умови, роботи розпочали ще з весни. Зокрема, станом на сьогодні у Логівському парку висадили дерева, а також встановили ліхтарі. Потрібно, чого не потрібно людям? Потрібно, будуть віддихати, дітей будуть водити, чому не потрібно? Оцінюємо на 10, бо зробили, щось трошки зробили, то добре, що зробили. Вигідне й розташування парку поруч з місцевим храмом і народним домом. Ну, у нас тут чудово, в селі, можна сказати, школа є, садик є, все працює, село отак, напевно, парк. Задоволені таким результатом роботи не лише місцеві мешканці, а й гості з міста. Дуже гарно, то що будують, тому що зробиться для села, то воно щось дав. Але треба більше трошки переглянутися дороги, вуличні дороги. Я знаю, що зараз тяжко, але пан Зеленський казав, що він набудує мільйони доріг кілометрів. Окрім доріг, у селі є ще інші проблеми. Зокрема, уже більше як тиждень не курсують автобуси, а відповідно люди не можуть добратися додому. Доброди маршрутки не було. Вже 5 днів не ходить. Люди приходять на зупинку, маршрутки нема. Немає. Ніхто не хоче тим питанням займатися. На Львів маршрутка хоче їде, хоче не їде. От я чекаю сьогодні їхати, сказали, буде на півпершу маршрутка. Я вже стою, вона вже повинна бути, її нема. Я зараз буду вертатися назад додому. Скільки часу так? Ну, тиждень вже до бродів точно не ходить. Щось трошки походила тиждень, вже тиждень не ходить на броди. А на Львів як хоче. Хоче йде, хоче не йде. Сподіваємось, місцева влада зверне увагу на проблеми села та дослухається до жителів Лугового. А сімейний парк стане затишним місцем відпочинку. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».